Місто Бучач здавна відоме на цілий світ своїми пам'ятниками архітектури. Чільне місце, серед них посідає монастир отців Василіан. У 1771 році збудована церква монастиря отців Василіан. Монастир був центром освіти у Бучачі. Діяльність Бучацького монастиря була заборонена радянською владою у середині 1946 року, а у березні 1991 року, після 45-річної вимушеної перерви, у Бучацький монастир повернулися отці Василіани, отець Іван Майкович та отець Августин Дзюрбан. Реставраційно-будівельні роботи були розпочаті у 1992 році і тривали декілька років. На даний час відновилися ремонтні роботи, і ми про це попросили розповісти ігумена монастиря отців Василіан, отця Макарія. Зараз знаходимося на території монастиря отців Василіан у місті Бучачі, древньому і дуже славному. Як і кожна архітектурна споруда величається своєю красою, так і наш монастирський храм, який стоїть на горі Федір, є окрасою міста і створює відповідну атмосферу в серцях тих, хто до нього входить чи просто проходить повз нього. Щоб і надалі ця наша свята обитель залишалась відблиском Бога у серцях кожного християнина, ми розпочали відновлювання роботи церкви, дзвіниці і нашого монастиря. З Божою і людською допомогою на даний час відновлено парапет і хрест на задній частині церкви. Розпочали перекриття дзвіниці, її фасад і реконструкція хреста. Також на ній є зазначені місця, де будуть з кожного боку стіни встановлені годинники. Крім цього, є вже розроблений механізм на дзвони, який буде встановлений після довершення робіт самої дзвіниці. Частково відновлюється і сам монастир, тобто зовнішній фасад, який є приєднаний до дзвіниці. Незабаром розпочнемо також відновлення муру, який тягнеться по вулиці Міцкевича, від дзвіниці до закінчення приміщень монастиря. І ще є одна справа, яку ми розпочали, це встановлення в нашому храмі відповідних лавок для осіб похилого віку, яких є чисельно на наших богослужіннях. Це все, що ми робимо, хочу завдячити найперше Богові за його благословення і можливість, яку він нам дає. Разом з тим хочу подякувати усім нашим жертводавцям, котрі в різний спосіб нам завжди допомагають. І хто матиме можливість, змогу нам допомагати, щоб спільними зусиллями ця Божа установа і надалі була величною. Щоб саме в ній, а не де інде, кожен зміг віднайти розраду та спокій душевний. Хочеться, щоб наш монастирський храм, який є оточений барвистим парком і певним внутрішнім заспокоєнням, як за часів графа Потоцького, так і сьогодні міг величатись своєю красою і натхненням Божого Духа.